17 мільйонів на розчищення 2 кілометрів Удаю. В рамках програми соціального розвитку «Прилуг» передбачено розчищення русла головної річки міста та будівництво набережної. Перший крок до реалізації програми вже зроблено. Затверджено проєктно-кошторисну документацію вартістю в 450 тисяч гривень, якою передбачено 2 етапи робіт. Перший етап – це були обстеження, якими юридично і документально підтверджений той технічний стан, який потребує прийняття відповідних рішень, залучення коштів і відповідної роботи для його поліпшення. І другий етап – це стадія проєкт-робоча документація. По першій черзі. Гроші на реалізацію проєкту міська рада планує отримати або ж з держбюджету, або робити все за рахунок бюджету міста. В планах залучитися допомогою депутатів всіх рівнів. Давайте ще звертатися до них, формується бюджет, можливо, нам щось допоможуть на наступний рік. Тим більше екологічні кошти є. Тому треба звертатися. Проєктно-кошторисна документація по розчищенню русла Удаю отримала схвальну оцінку в департаменті екології Чернігівської ОДА. Крім того, витримані всі терміни подачі відповідних документів на отримання коштів з державних природоохоронних фондів. Тепер залишається, як кажуть, з одного боку очікувати, з іншого боку прикладати всіх зусиль для того, щоб наш адрес надійшли. Хоч нехай, скажімо, не цих 17 мільйонів, хоча б половина якась, може там чуть хоча б менше половини, да плюс кошти нашої міської ради, які ми матимемо, я думаю, все-таки можливість при формуванні бюджету на наступний рік передбачити. І тоді отакими спільними зусиллями ми б могли розпочати цю роботу в наступному році. Роботи по розчищенню річки Удай планують розпочати навесні 2020-го. Проєктом передбачено формування штучних рельєфів, укріплення берегових смуг, облаштування сучасної зони відпочинку на набережній. Загалом увесь проєкт вартуватиме 56 мільйонів гривень.